Світлину на згадку з письменником і на крилах Пегаса з автографом – це подарунок для прихильників творчості чернігівця Олексія Брика. Його чергову книгу, цього разу мемуарів, літературознавці і критики вже назвали однією з найкращих у доробку письменника. Вона по-особливому життєва і йдеться у ній про відомих класиків української літератури, а також про сучасних чернігівських письменників і поетів. Ще юний майбутній письменник має змогу спілкуватися, скажімо, з такими метрами, як Максим Рильський чи Наталя Забіла. Зрозуміло, що це накладає певний відбиток і на автора, і на характер людини, і на вміння потім цінувати ці миті життя. І все це передано у книжці. Ганна Арсенич Баран якраз і є однією з тих письменниць Чернігівщини, для кого Олексій Брик залишив місце на сторінках мемуарів. Вона редагувала цю книгу і, каже, була вражена прочитаним. Понад рік Олексій Брик збирав докупи свої спогади і дуже боявся втратити час. Свої мемуари присвячує другові Станіславу Реп'яху, який теж мріяв написати подібне, проте не встиг. Колись покійний Реп'ях хотів написати свої мемуари, але з-за хвороби він так і не написав. А в нього були мемуари набагато кращі від моїх, тому що він більше людей знав і все. І якби віддаючи йому дань, ось пам'яті його, і написав ці мемуари. Книга «На крилах Пегаса» відкриває цікавинки з життя класиків української літератури. Свого часу Олексій Брик говорив про літературну творчість з Максимом Рильським, Євгеном Гуцалом, Андрієм Мястківським, сучасниками Василем Буденним, Дмитром Івановим, Валентиною Мастіровою. Когось він називає друзями, когось – наставниками. З ними знайомився, дружив і вів листування. Пожелати хотіла, щоб він ще більше так писав, от такого направлення. Тому що, розумієте, там о березках писати… Ну, это можно, это красиво, это художественно. Вот. А это, наверное, надо сейчас для Украины, потому что это как-то объединяет гражданское общество. И, значит, ну и потом надо сказать о людях, которые положили свой талант и труд на благо української літератури і культури. Філолог і психолог за освітою Олексій Брик почав друкуватися ще у школі, а видає книги останні 50 років. «На крилах Пегаса» – це вже 21-ша книга письменника. І зараз невтомний Олексій Брик пише любовно-філософський роман «Марево кохання», у якому обіцяє відтворити глибоку філософію найкращого людського почуття.